Одна з найпрофесійніших частин в Україні отримала свою народну назву «Червоні казарми» від кольору будівель. У День Збройних сил України святкування у військовій частині А-25-95 відбувалося згідно з усталеними не одним поколінням військових традиціями. Почесне слово розпочати урочисті збори особового складу частини за командиром вертолітників Ігорем Яременком. До нас в цьому році прийшли лейтенанти, яким 21 рік. Вони повністю вже, вони не пам'ятають ні Радянського Союзу, вони вже родилися на Україні, в українській державі. Мені дуже приємно, що ми з вами їх готуємо, ми готуємо майбутнє нашої України. Мені дуже приємно, що наша бригада, єдина бригада на Україні, це я був на підсумках, єдина бригада на Україні, яка укомплектована військовослужбовцями контрактної служби на 100%. Відзначаючи День Збройних сил України за сумлінне виконання службових обов'язків, зразкову військову дисципліну, наполегливість та з нагоди 22-ї річниці Збройних сил України наказую нагородити грамотою. Серед цьогорічних військових нагород, присуджених військовослужбовцям частини за відмінну армійську службу, є і нагороди найвищого ґатунку. Особовий склад військової частини А-25-95 стоїть в авангарді обороноздатності нашої країни. Варто лише зауважити, що це одна з перших військових частин в Україні, що перейшла повністю на контрактну службу і одна з найбільш професійно укомплектованих частин у нашій державі. Ми мало знаємо про щоденні завдання бродівських військових, але часто чуємо, який вищий пілотаж засвідчують бродівські вертолітники під час миротворчих операцій. Тісний контакт з місцевою владою лише сприяє чіткому та відмінному виконанню поставлених завдань, а також здоровій і доброзичливій атмосфері в самому колективі. Святом Дня Збройних Сил України! Побажати вам міцного здоров'я, щастя, радості, достатку, віри, надії та любові. На вас, військовослужбовців, покладений священний обов'язок оберігати нашу державу. Також дозвольте від Бродівської районної державної адміністрації, голови районної ради нагородити грамотами. Але це трошечки згодом. Шановні військовослужбовці, як вже було сказано, ми насамперед є носіями цього миру і благополуччя на нашій землі. Адже єдність і сила нашої держави полягає у єдності народу і армії. Насамперед, зважаючи на такий нелегкий для нашої держави суспільно-політичний час, я хочу принести до вас вибачення нашого керівництва районної ради, що вони сьогодні не змогли взяти участі у урочистих зборах. І поряд з тим, від голови районної ради, заступника депутатського корпусу районної ради, прийміть щирі вітання з нагоди Дня Збройних Сил України. Бажаємо вам насамперед здоров'я, здоров'я міцного, здоров'я фізичного і здоров'я духовного, родинного тепла, затишку, благополуччя, успіхів вам у військовій підготовці, злагоди вам, добра, хай щастить вам у повсякденній роботі. Секретар міської ради Михайло Чунгін передав військовослужбовцям вітання від народного депутата України Ірини Сех та голови Львівської обласної ради Петра Колодія. Декільком військовим були вручені іменні годинники. Також вітаю вас з вашим професійним святом День Збройних Сил. Всіх військовослужбовців, жінок військовослужбовців, які сьогодні тут присутні, працівників Збройних Сил. Не один рік, багато я бачу військовослужбовців, які разом з вами служив. Мені дуже приємно сьогодні бути на цьому святі. Тому також бажаю вам добра, злагоди, родинного тепла і надіюся, що все ж таки держава дійсно повернеться до військовослужбовців, до наших Збройних Сил лицем у вирішенні житлово-побутових проблем, у грошовому забезпеченні. І вірю, що все у вас буде добре. А зараз вашу дозволу зачитаю привітання. Щиро вітаю вас з Днем Збройних Сил України. Бажаю міцного здоров'я, успіхів у військовій підготовці, щастя вам та вашим рідним і близьким. Сила та міць української держави у єдності армії та народу. Тому прийміть найщиріші вітання до вашого професійного свята. За зразкову військову дисципліну, сумлінне виконання службового обов'язку та з нагоди Дня Збройних Сил України відзначити цінними подарунками, годинником, майора Саваду Олександра Борисовича. Thank you.
Від військових у нашому місті залежить багато що, і не лише охорона миру і спокою. Сьогодні військовослужбовці, а точніше нарахування на їхні зарплати, є досить вагомим джерелом наповнення місцевої казни. Військові частини є великими платниками, а у випадку затримки бюджетних коштів – боржниками бродівських комунальних підприємств. Минулий рік і початок цього показав, що військові стоять не лише на лінії нашого мирного життя, а й порятунку. Згадаймо лише снігові замети, які підкорились лише військовій техніці, і усіх тих військовослужбовців, які долучились до боротьби зі сніговою стихією. Також завдяки допомозі військових вдалося уберегти місто від весняного цьогорічного підтоплення. Відтак, за каденції діючого міського голови, співпраця військової частини А2595 з міською громадою лише поглиблює. Можливо, знаковим є те, що декілька керівних посад у Бродівській міськраді обіймають колишні військові – Олександр Єленевський і Михайло Чунгін. Особисто від себе, від міської ради, від депутатського корпусу міської ради, від громади нашого міста. Я впевнений, що і надалі Збройні сили України будуть з честю і гідністю виконувати свій обов'язок перед вітчизною. Заступника командира військової частини і озброєння, начальника технічної частини підполковника Менковського Сергія Івановича. Старшого помічника керівника польотами майора Горбалінського Броніслава Михайловича. На завершення урочистого відзначення Дня Збройних Сил України для військовослужбовців і працівників військової частини А2595 студенти Бродівського педколеджу імені Маркіяна Шашкевича представили гарну концертну програму. Найбільше сливи.